Дорогі лідери, я вітаю вас. Знаєте, у нас сьогодні дуже такий крутий, класний семінар. Молитва яка, ви відчуваєте це? Послухайте, все буде добре. Послухайте, все, що диявол задумав на зло, Бог все оберне на добро. Не одна зброя, яка направлена на нас, вона не буде успішною. Господь благословить, його слава зійде, його світло прийде. Ми будемо вірити в нього, будемо надіятися на нього. І Господь дасть нам свою благодать. Ми все це переживемо і побачимо, що все буде добре. Амінь, браті і сестри. Слава нашому Господу. Добре. Ми зараз будемо з вами практику. У нас буде така частина практика. І ми будемо розмовляти про те, як знайти присутність Божу. Чого саме така тема? Тому що, нагадую, у нас бачення 2023 року, у нас називається рік Закхея, але в нас бачення ділиться на три частини. Перше – це шукати Божої присутності на кожному служінні. Друге – це знайти своїх Закхеїв. І третє – це місіонерське служіння або в Україні, або за кордоном. І тому перша частина бачення саме, як знайти присутність Божу на кожному служінні, в кожному служінні. Це і на домашній групі, і на помісній церкві, це на центральному служінні, це на співанки, це кругом, де ми несемо служіння, щоб ми бажали, шукали, очікували Божої присутності. І знаєте, це потрібно не тільки віруючим, це навіть торкається і невіруючих людей також, Божа присутність. Знаєте, я хочу привести вам такі два приклади. Я не раз чула, як люди невіруючі, вони потім діляться враженнями від центрального служіння, і вони кажуть, ви знаєте, коли був спів, я не знаю, що зі мною відбувалося, але я плакав, або я плакала. Я не можу це пояснити, але зі мною щось відбувалося. Знаєте, що це відбувалося? Просто був помазаний спів, і ці люди, вони, знаєте, в цій атмосфері Бог їх торкався, і вони відчували цю присутність Божу. Вони не могли це зрозуміти, пояснити, але вони це відчували. Я пам'ятаю, як колись був молодіжний клуб, там внизу у нас він в малому залі проходив, і це був вечір хвали і поклоніння. І туди прийшли невіруючі люди, їх було багато. І знаєте, ми переживали, думали, можливо, для невіруючої молоді буде більш зрозуміліше, якщо ми проведемо якусь таку розважальну програму. Але ці молоді люди, вони казали, ви знаєте, нас дуже це торкнулося. Коли було пісні поклоніння, коли були молитви, такі глибокі молитви, ці молоді люди, невіруючі, які прийшли перший раз на цей молодіжний клуб, вони відчували Божу присутність, щось торкалося і їх серця. І знаєте, дорогі брати та сестри, Божа присутність, вона нікого не залишає байдужим, ніколи. І де ж це взяти? Де це взяти? І знаєте, я хочу сьогодні поділитися двома відкриттями свого особистого життя. Як я це розумію? І це дуже, ці відкриття вплинули на моє поклоніння і на присутність Божу в моєму житті. Перше, знаєте, я приведу такий приклад. Коли в нас ще ми збиралися на третьому поверсі, храму тоді не було. Це тільки-тільки були такі перші кроки нашої церкви. Я тоді тільки покаялася. І у нас були кожну п'ятницю молитовні служіння. Кожної п'ятниці молитовне служіння. І ось було звичайне молитовне служіння, служителі молилися за якісь потреби. І потім наш пастор Пилип, він взяв мікрофон і він почав молитися молитвою до Бога. І знаєте що? Я в той самий час пережила Божу присутність. І я задала собі тоді питання, а чому я пережила цю Божу присутність? Щось таке відчула. І знаєте, я тоді зрозуміла, дорогі друзі, що він, наш пастир на той час, чому так відбулося зі мною? Тому що я відчула, він молиться до Бога, не для людей. Він не переживає за людей, що люди скажуть. Він саме молився до Бога. Коли він молився до Бога сам особисто, це щось було особливо в його зв'язку з Богом. Ви знаєте, це торкнулося не тільки його, а людей, які були тоді в залі. І я, знаєте, хочу поділитися першим відкриттям.
В Псалмі 63, 2-3 вірш є такі слова. Псалом 63, 2-3 вірш є. Це каже Давид. «Боже, ти мій Бог, тебе я пильно шукаю, тебе прагне моя душа, за тобою нудьгує тіло моє в землі пустинні, спраглі і безводні. Я так виглядав тебе у святині, щоби побачити твою силу і твою славу». Знаєте, коли я оце побачила, цей третій вірш, «Я так виглядав тебе у святині, щоб тебе побачити». Знаєте, я згадала, що недавно на служінні я не побачила однієї сестри. От вона завжди сидить на своєму місці, я її не побачила. І я шукала її очима, її нема. Тоді я прийшла додому, зателефонувала їй, питаю, тебе не було на служінні, де ти? Тебе не було, я тебе не бачила. І вона розказала мені, де вона була. Послухайте, так от Давид, він очима своїми шукав Бога. Він шукав його як особистості. От як я шукала очима цю сестру, чи вона є, чи її нема, так Давид, він каже, я шукаю тебе, я виглядаю тебе, Боже, де ти? Ти є. Ви знаєте, в чому був секрет Давида? Він мав спілкування з Богом як з особистістю, живою особистістю. Тому, коли ми сьогодні читаємо псалми Давида, ми відчуваємо, знаєте, серце Бога, близькість Бога. І знаєте, щоб прийшла Божа присутність на служіння, що потрібно? Дорогі друзі, що потрібно? Коли ми молимось, коли ми проповідуємо, коли ми співаємо, перед собою бачити особистість, звертатися до особистості. От просто розуміти, що Бог – це не щось таке, він десь є, а він зараз поруч зі мною, я це відчуваю, що це особистість, і я молюся і звертаюся до особистості. Тоді знаєте що? Тоді це буде не тільки мого серця торкатися, а це буде торкатися і тих сердець, які зараз поруч зі мною, і вони також зможуть відчути це. Послухайте, шукайте Бога, пізнавайте Бога, звертайтеся до Нього як до живого, як до того, хто поруч з нами, як до конкретної живої особистості. Це перше відкриття. І друге відкриття, яке дуже вплинуло на мене, це книга «Вихід», 20 розділ, 25 вірш. «Якщо ж споруджуватимеш мені жертовник з каменів, то не роби його стесаних. Бо коли ти прикладеш до нього своє знаряддя праці, то тим опоганюєш його». Я колись прочитала це місце із Біблії, це вже було багато років тому. І я, знаєте, задала питання Богу. Чому Богу було не потрібно, щоб хтось торкався до цих каменів, з якої складався жертовник? А ви знаєте, що жертовник – це прообраз Ісуса Христа, це прообраз жертви Господа нашого Ісуса Христа. І Бог звелів зробити цей жертовник з нетесаного каміння, тобто не потрібно його покращувати, цей жертовник. Богу він подобається саме таким, який він є. І коли я роздумувала над цим, знаєте, що я зрозуміла? В чому полягається відкриття? Богу ніколи не надоїсть слухати про жертву Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, я хочу, щоб сьогодні ми зрозуміли щось дуже важливе. Богу Отцю ніколи не надоїсть слухати про жертву Господа Ісуса Христа. Я ніколи не зможу удосконалити, зробити якусь нью молитву, яка торкнеться серця Бога. Немає такої молитви. Знаєте, яка це молитва? Вона є, ця молитва, і завжди буде. Це та молитва, в якій я славлю нашого Господа Ісуса Христа за Його жертву, за Його святу кров, яка проливалася, за Його страждання. Коли я знову і знову нагадую про це, коли я молюся і славлю Його за це, коли я так і кажу. Послухайте, я це роблю в своїй особистій молитві. Коли я ранком прокидаюся, я вам скажу, я починаю свою молитву навіть не просто з подяки, а знаєте з чого? Я просто дякую Господа за Його святу жертву. Я кажу, Господь, я дякую, що Ти прийшов, що Ти пролив свою кров за мене, що Ти пішов на Голгофський хрест, що Ти мене там відкупив, що Ти помер за мене. І знаєте, це перше, а по-друге, я вже дякую і так далі.
послухайте, коли ми знову і знову на служінні, чи то на домашній групі, чи то на центральному служінні, чи то просто в молитві будемо славити нашого Господа Ісуса за Його святу жертву, послухайте, нема нічого більшого, чи що торкається серце Бога. Оце і є ці нетесані камні, яких не потрібно удосконалювати. Не потрібно. Хай він буде такий, цей жертовник. Хай це буде просто жертва Ісуса. Тому не буде ніколи такої, ну, дуже якоїсь особливої молитви, яка торкнеться серце Бога Отця. Послухайте, не буде такої особливої молитви. Саме особливе, що любить Бог Отець, це жертва Його Сина Ісуса Христа. Тому я хочу, знаєте, зробити висновок. Ще раз нагадати. Я прошу, музикант, пройдіть, будь ласка. Послухайте, щоб відчути Божу присутність і самому, і ті люди, які знаходяться поруч. Як я вважаю, потрібні дві речі. Найважливіше. Перше – це звертатися до Бога, молитися до Бога, співати до Бога, як до живої особистості. А друге – не раді людей, не просто думати, що зараз люди відчувають, просто щиро звернися до Бога, як до особистості. І друге, знаєте, знову і знову хвали Христа за Його святу жертву. Це ніколи не надоїсть Богу. Можна подумати, ну, послухайте, ми на кожному служінні це кажемо. Може, вже потрібно щось нове Богу сказати? Ну, ми на кожному служінні це кажемо. Може, потрібно щось нове сказати Богу? Може, Богу вже надоїло слухати про це? Ніколи не надоїсть. Це завжди, завжди буде, ну, торкатися Його серця. І знаєте, домашня церква, от, наприклад, домашня церква, хай на ній буде не тільки спілкування. Дорогі діякони, я сьогодні звертаюся до вас. Хай на вашій домашній церкві буде не тільки спілкування. Воно важливе, воно дуже здружує, це дуже добре. Але хай буде той момент, коли ви просто скажете, Господь, нехай Твоя присутність зараз прийде сюди. Ми молимось до Тебе, ми славимо Тебе за Твою святу жертву, Господь Ісус. Ми знову і знову просто славимо за святу кров, якою ми відкуплені. Ми славимо Тебе, що з Голгофського Христа почалося наше нове життя. І ми будемо прославляти Господа Ісуса за це, робити, звертатися до Нього. То, знаєте, приходить такий момент, приходить тоді така віра, приходить тоді така благодать. І тоді моліться сміливо за зцілення, за звільнення, за вирішення питань. Тоді Божа сила прийде, Божа присутність, коли прийде, будуть звершуватися чудеса, і Бог дасть нам все потрібне, в чому ми будемо мати потребу. Давайте ми зараз піднімемось. Хай це буде на наших служіннях. Послухайте. Давайте будемо бажати цього. Давайте будемо шукати цього. Ви пам'ятаєте, як колись Мойсей сказав, Господь, якщо ти не підеш з нами, не виводь нас з цієї пустелі. Тобто я краще залишуся тут, в пустелі, але в твоїй присутності, чим я піду без тебе. Просто ангел буде супроводжувати, а ти зі мною не підеш. І ангел це буде супроводжувати мене в землю, де тече молоко і мед. Мойсей сказав, не хочу я цього. Мені не потрібна ця земля без твоєї присутності. Я хочу саме головне, щоб ти йшов зі мною. Я хочу, щоб ти був близько. Я хочу, щоб ти, я хочу відчувати це. Я хочу знати це. Дорогі, давайте ми зараз, знаєте, помолимось. Нехай на наших служіннях завжди буде Божа присутність. Нехай на кожній домашній церкві буде Божа присутність. Нехай на кожній помісній церкві буде Божа присутність. Нехай на кожному центральному служінні буде Божа присутність. В кожній частині. Якщо спів, то хай це буде помазаний благословенний спів. Послухайте, я, по-перше, чим виходити, проповідувати чи щось робити, і я переживаю, і я розумію, що це щось важливе, то знаєте що? Я завжди закриваю очі. Я бажаю тільки одного. Я зараз хочу побачити Ісуса Христа. І знаєте, коли я Його бачу, Він може по-різному щось мене підбадьорити. Чесно, я вам навіть зараз не буду показувати, як це відбувається. По-різному. Але я відчуваю все. Я йду, я знаю, Він тут, я знаю, я з Ним, я знаю, Він мені допоможе. Тоді пропадає страх, переживання. Ти відчуваєш, з тобою Бог, ти вже не сам. Ти вже не сам щось робиш, Він з тобою. Давайте ми зараз звернемось до Нього, як до особистості.
Давайте, як Давид сказав, буду шукати. Я шукаю тебе, де ти, Господь, я шукаю тебе. А друге, знаєте, давайте ми зараз прославимо Ісуса Христа за Його святу кров. Знову і знову. Знову і знову. За саме головне, що тільки є, за кров нашого Господа, за Його жертву святу. Дорогий Господь, ми так зараз потребуємо тебе. Особливо зараз, Господь, коли навколо темрява, а у нас всередині світло. Тому що ти всередині нас. Тому що ми не самі. Ми храм, в якому живе Господь. Ти всередині нас. Ти не десь далеко. Господь, ти тут. І ми сьогодні звертаємось до тебе. Ісус Христос, Божий Син, святий, непорочний. Ми вдячні тобі за те, що ти з нами. За те, що ти пролив свою кров за нас. Що ти своєю церквою, ти посеред нас сьогодні. І коли ти поруч з нами, зараз, тут, Господь, ми хочемо ще раз прославити тебе за твою жертву, за твою святу кров. Ти агнець Божий, який своє життя положив за нас. Ти пішов на крест. Господь, ти заплатив своєю кров'ю. Ти пережив Гефсиманію, Господь. Ти пережив, Господь, ці муки. Господь, ти пережив ці образи. Ти пережив, Господь, ці тілесні муки. Все заради нас. Ми дякуємо тебе, Господь. Дякуємо, ніколи не забудемо про твою жертву. Ніколи не забудемо. Це наша основа. Господь, це наше спасіння. Господь, прийми всю подяку від нас. Прийми подяку, Господь. І ми хочемо ще раз тобі сказати. Нема нікого, хто більш головний для нас. Ти самий головний, Господь. Нам потрібно тільки одне. Ти піди з нами. Ми все переживемо з тобою. Абсолютно. Абсолютно все. І зараз ми просимо. Хай твоя присутність, вона буде з нами на кожному служінні. Благослови кожну домашню групу, Господь. Хай вона перетвориться з просто спілкування на місце, де приходить Господь, приходить Його сила, являється Божа сила. В чудесах, в знаменах, Господь, в силені, звільнені, Господь, в спасінні. Господь, дорогі, на кожну помісну церкву приходь. Боже, на кожну помісну церкву приходь. Благослови кожну помісну церкву, Господь. Нехай в кожній частинці цього служіння буде сила і слава Божа. Господь, благослови кожне центральне служіння. Кожне центральне служіння. Хай це буде місце зустрічі з тобою. Тоді, Господь, і невіруючі люди, які прийдуть, Господь, вони будуть в своїх серцях відчувати. Ти торкаєшся їх. Господь, на кожній співанці, на кожному клубі, Господь, в наших особистих бесідах, Господь, в наших особистих молитвах, коли ми зранку будемо прикидатися, шукати тебе, Господь. Дай нам відчувати цю присутність. Просто відчувати. Тоді не буде в серці ніколи, ніколи не буде пустоти. Ніколи, Господь, ніколи не буде порожнечі. Господь, бо ти повнота, яка наповняє все, все наше життя. Ми дуже тобі за все дякуємо. Дякуємо, що зараз переживаємо це. Дякуємо, Господь. Бо зараз, Господь, в цей час ти дієш серед нас. Ти забираєш страх. Господь, зараз забираєш страх, забираєш ці переживання, Господь, забираєш це хвилювання, і ти просто посилаєш свій мир. Він зараз сходить, як благодать, як роса. Він як роса сходить, Господь. Він зараз втихомирює наші думки, Господь, наші почуття, наші емоції. І ми можемо посміхатися, Господь. Ми вийдемо з цього храму сьогодні, ми будемо посміхатися, Господь. І буде світло всередині нас. І ми тобі за це дякуємо. Ще раз і ще раз дякуємо. Ще раз і ще раз. Наш чудний Господь і наш Бог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо живого Бога. Бога, який є серед нас. Йому вся слава. В ім'я Ісуса. Амінь.